Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В коментарях до попереднього посту військові писали про гноблення солдатів офіцерським складом. Пише волонтерка Люба Щіпович. Я хочу розповісти про те, як буває навпаки. Буває, що солдати командують офіцерами, особливо солдати з особливим прізвищем. Знаю кількох колишніх депутатів Верховної Ради, які дуже чесно служать в бойових бригадах, хтось на бойових посадах, хтось на штабних і завдяки своїм зв'язкам допомагають затягувати допомогу в бригади. А ще я знаю, де і як служить колишній нардеп Ляшко. Той, який, приєднавшись до ЗСУ восени 22-го року солдатом, зараз на посаді начальника безпілотних систем 63-ї бригади. А незабаром дуже ймовірно очолить батальйон ударних БПАК. Можна було б подумати, що така стрімка кар'єра від солдата до старшого офіцера офіцери ж якось будуть малювати, щоб комбатом зробити, зумовлена особливими уміннями, повагою побратимів. Тільки не в цьому випадку. 63-ї бригади, особливо з ротою ударних БПЛА, наш фонд і я особисто працюємо дуже давно і успішно. Більшість хлопців знаю з травня 2022-го, бачили, як вони росли і вдосконалювались в управлінні безпілотниками і постійно продовжують навчатись. Хлопці реально дуже вмотивовані, освічені. Записати відео подяки англійською, французькою, китайською, італійською, івритом запросто і дуже ефективні в кількості уражених цілей. Та що говорити, наші інструктори регулярно радяться з пілотами-інженерами 63-ї. І у них з'явився Ляшко. Спочатку до нього придивлялись, потім думали, ну не виходить в людині з БПЛА, може забезпеченням буде добре займатись, потім стали уникати, а деколи відверто зневажали. Екснардеп міг би виділити трохи часу і розібратись хоча б в базових речах безпілотних технологій, ну хоча б прослухати наш курс про застосування технологій в умовах війни на Прометеусі і перестати віддавати безглузді накази, просити неіснуючі засоби. А якщо не хоче вчитись, ну сидів би десь тихо в штабі, виїжджав пофоткатись в формі, посміювались би тоді трохи, але принаймні боєздатність підрозділу не підривав би. Хлопці, які дуже ефективно воюють, які випробовують найновіші рішення, які успішно отримують дуже складні ділянки, наразі абсолютно демотивовані. Кажуть, що якщо Ляшка призначать комбатом, то підуть хто з бригади, а хто і зовсім із ЗСУ. Так одне прізвище, один колишній депутат може зруйнувати боєздатний підрозділ, а далі втрата позицій, втрата особового складу, захоплення міста. Звичайно, тісно працюючи 63-ю бригадою, ми у фонді не могли оминути НАЧБПС. Ми намагались з ним працювати. На прохання з ОСУ провели навчання в підрозділі, пробували запустити цей процес через НАЧБПС. Як робимо це в інших бригадах. Спілкувались з паном Олегом, ніби навіть домовились про дати групи, направляли інструкторів, а потім виявилось, що не до навчань підрозділу Ляшка. Що групи не сформовані, а інструктори дарма приїхали. Плюнули ми на це і координуємось напряму з офіцерами, які за посадами нижче НАЧБПС. Така ось партизанщина в бойовій бригаді. Дуже хочу вірити, що командування зреагує і збереже бригаду. Телеграм-канал «Офісна мишеня» пише, що деякі хлопці проговорюють, що Ляшко навіть влаштував відеообстріл своєї автівки напередку, аби отримати нагороду. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом!